Більше 10 ударів завдали російські військові по майданчику Запорізької АЕС вранці 20 листопада. Про це повідомили у телеграм-каналі підприємства «Енергоатом». Внаслідок обстрілу пошкоджені інфраструктурні об'єкти, які необхідні для запуску 5 та 6 енергоблоків та відновлення виробництва електроенергії для потреб України. На думку незалежної експертки з питань ядерної енергетики та безпеки Ольги Кошарної, російські окупанти використовують Запорізьку атомну електростанцію як інструмент ядерного шантажу. Ситуація опасна. Риски настільки повисилися, що такого не було за весь період. Тому що в случае потери внешнего енергоснабження від єдиної лінії Запорізької АЕС Дніпро, которая присоединяет ее к энергосистеме Украины, и Запорожская употребляет сейчас эту электроэнергию до собственных нужд, для работы насосов и так далее. В случае перебития этой линии, вот получается, что дизель-генераторы уже, например, для шестого блока, уже работать не смогут. А это приближает нас к аварии по типу Фукусимы с расплавлением активной зоны. Я думаю, что персонал ЗАЭС, конечно, и в этой ситуации выкрутится, там переподключит и так далее, чтобы заработали все дизель-генераторы в случае потери внешнего энергоснабжения. Но, с моей точки зрения, раскаленность ситуации, она впервые достигла такого масштаба.